друзі, вітаю. Ну от після обробіток пройшло двоє суток, дві доби. І ось дивіться, на прильотки, уже я побачив ось відводки, один кліщ. Зараз підемо далі дивитися. І ось ще до відводків прийшов, де не було молоді матки. Ось бачите, з прильотки вже аж тут. І ще один кліщ. Так по іншим не бачу. Зараз підемо далі. Тут теж не бачу поки. Може вже повимітали. Тут сила сімей побільше, аніж у відводках. Зараз я хочу піти все ж таки ті перші, де я ложив, де молоді матки, і зняти корпус і подивитися на дні. Бачите, обід тільки починають більш-менш працювати. Тут я не бачу, ну тут така сила сім'ї, що вони викинуть за декілька кілометрів. Але бджілки нормально себе почувають, не чухаються. Задавали питання, там розвиток сімей не зупиняється. Ні, я не спостерігав, а навпаки, починають активніше працювати. Так, зранку, бачите. Ладно, підемо зараз з вами, подивимось, зніму корпус. Подивимось, скільки ж там на дні. Це ж таки двоє суток пройшло. На першу добу зовсім нічого не було. А зараз почали, мабуть, все ж таки з дна підганяти на виход. Супруга, бачите, помахай, Танюшка, підписникам. Уже постирала і висохло все. Бистро, швидко сохне, бачите, вона більше чисто українка, вчителька. Ладно. Друзі, ну ось я зняв. Один бачу. Тут нічого не бачу. Міль якась попалась даже. А і ось іще один кліщ. Один, оце два, а ні, три, чотири. Оце пилок. Це пилок. Чотири кліща знайшов за дві доби. Ну, це нормально. Все-таки це ж я розпліт забирав у готової сім'ї. Отак залітають, а корпуса нема. Ну все, дякую, що ви зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, будемо працювати далі. До побачення.